Сьогодні 20 серпня 2024 року у місті Львів. Я Олег Демарецький, керівник Всеукраїнського об'єднання людей з наркозалежністю «Волна». Знаходжусь поряд з цікавими людьми, які не тільки є отримувачами допомоги внаслідок тих нелюдських умов, внаслідок війни, але також з людьми, які організували ресурсний центр та організовують допомогу цим людям. Доброго дня! Я задам декілька питань, якщо буде нескладно, я навіть попросив би вас представити, сказати, звідки ви, якої допомоги потребували, якщо ви її отримували, то від кого, що саме, якщо не отримували, то яка є нужда у вас, які потреби, і саме як ви розраховуєте, хто міг би вам допомогти? Мене звати Віталік. Я з міста Маріуполя. То на початку військових дій наш город було захвачено, і ми з дружиною, з сім'єю приїхали у місто Львів, де потребували дуже допомоги, як психологічної, так і матеріальної. І ми познайомились з сім'єю, от з Жанетою, з її мужем Дімою. Вони стали нашими друзями. Вони допомогли нам стати на ноги тут у Львові, отримати роботу соцпрацівниками у Альянсі 100% життя. Тобто, ну, ми отримали допомогу гуманітарну від них, від їхніх організацій, від організації «Волна». І я хочу подякувати цим людям. Вони досі являються нашими друзями, які підтримують нас, які допомагають нам. І я дуже вдячний їм, бо все, що я потребував, я отримав. Як від них, так і від міста Львова. Дякуємо. Хай Господь береже вас. Так, добрий день. Мене звуть Оксана Благиня. Я теж з міста Маріуполя, дружина Віталія. Я хочу сказати, що на початку війни ми переїхали до Львова і нас познайомили з сім'єю Джанети і Дмитрія. І ці люди, вони стали ключовими в нашому житті після війни, да? В початку війни. Вони допомогли нам в усьому просто. З роботою, з житлом, з гуманітарною допомогою, психологічно теж я спілкуюся з Джанетою, вона дуже мене підтримує, як би ми стали подругами, і я дуже вдячна організації вашої, в якій вона от працює і яка надає допомогу. Дуже дякую, що іменно на моєму життєвому такому складному путі я зустріла іменно цю сім'ю. Дуже дякую. Дякуємо всім, вам, дякуємо. Хай Господь береже вас. Так, дякую. Доброго дня, мене звати Микола, я сам з Львова. Родину Діми і його супругу я знав вже до того. Сам я служив в армії, що-то привезли з контузії в госпіталь, ну і знайшли рак, і відправили сюди. И приехал, честно вам скажу, ну, потерялся, ну, потому что не знал ничего. Вот эта семья именно, благодаря им я не пошел такой в разнос уже, аж бегом, а начал как-то себя контролировать. Они меня поддерживали, и, ну, не материально, а как-то так. Психологически. Психологически поддерживали, постоянно находились возле меня. Зараз вони, в данный час вони... Решают все мои там какие-то у меня только, ну, вопросы возникают по поводу лекарств или еще что-то. Сразу я обращаюсь к ним, они это все держат под контролем, под своим. Через них я, у меня нашли рак и дуже великі боли. Перед этим я был наркозалежный. Они меня поставили на сайт ЗПТ, чтобы я отримывал... хорошие ліки, щоб, ну, менше відчувати болі. Ну, я дякую їм за це, дякую «Волне» за те, що руководство «Волне», за те, що вони є, вони підтримують, значить, ну, вся хвала їм. Ми дякуємо вам за наш мир, за наш спокій.
Мене дуже бентежить те, що ви отримали контузію, але я дуже радий, що ви в надійних руках, що ви отримуєте медичну допомогу, зокрема замісну підтримуючу терапію. Дай Бог вам здоров'я, миру та наснаги. Друзі, я навіть не знаю, що сказати. Мене дійсно турбує як людину все, що відбувається. Ми наразі знаходимося, я не можу цього зняти, але позаду нас є модульний саме городок, де міська влада за допомогою іноземних партнерів збудувала ціле містечко для людей, які саме є вимушено переміщеними особами. Але в нас є також людина, яка організовує цей сервіс, яка жодного дня не покидала країни, і внаслідок гарячої фази війни 22-го року, 23-го, 24-го і по теперішній час саме організовує допомогу. Жанетка. Всім доброго дня. Мене звати Матвейко Жанета. Я керівник організації «Волна Захід». Я дуже дякую цим людям, які з'явилися в моєму житті. Під час військових дій, а саме агресії нападання Росії на Україну, було маса людей, які вимушені були покидати свої домівки, залишатися без нічого. І коли потрапляли мами, сім'ї з дітками, вони залишались осторонь, де їм потрібно було прилаштування в шелтера, в прихистки, це підключення адміністрації. Я дуже дякую всім організаціям, які підключаються і досі, де люди можуть отримувати замісну підтримуючу терапію, тому що приїжджали масово люди без нічого, без документів. Ми як організація «Волна» завдяки можемо тим людям відновити документи безкоштовно, де ми можемо просто завести за руку, де людина може стати на замісну підтримуючу терапію. Людям дуже важливо бути поруч з людьми, які їх не кинуть, які їх не залишать. І ми цим займаємося. І дякуючи Богу за ті сили, які він нам дає, і за тих людей, які він нам довіряє. Головне до людині допомогти. Наша головна мета для «Волни» – це надати допомогу якісно. Це життя людей, це людина в центрі всього. Дуже дякую. Слава Україні! Перемога за нами! Дякую!